ГЕС своїми потужностями не може вирівняти цю екологічну катастрофу. Тому для цього припинення, цього фінансування цієї фірми ми бажаємо відновити, і наша депутатська група «Чисте місто» бажає відновити реконструкцію міських очисних споруд. І залучити, зараз сидять депутати Верховної Ради, да, вони це бачать, ми теж будемо залучати, щоб вони залучили кошти. Там, як казав міський голова нам на комісії, що там 70% вже готово. Тобто 30% – це так багато, щоб наші діти і наш район не травився. Тому що стоки брудні, це, повірте мені, це здоров'я. І в театр онкобольні діти і люди не ходять. Дякую. Рішення районної комісії, яка дійшла до висновку, що роботу підприємства ТОВ КЕС, яке проводить очистку стічних вод та каналізаційних стоків міста Бердичева, визнати незадовільним. Це просто, щоб бердичевляни розуміли, що, власне, тільки що відбулося в залі, і як наші провладні фракції не хочуть насправді вирішувати питання бердичевлян і голосувати за рішення, які необхідні для бердичевлян, а не для приватних структур. Для чого це збільшується тариф? Ми побачили там, що там нічого не очищується. Тобто вже на протязі декількох років, а може десятків, просто скидується, вибачте, гівно прямо в швайківку, в ставок. Не очищене. Тому, чому не очищується? А тому, що апарат, який повинен очищувати біологічну очистку проводити, він просто поламався і не працює. Просто не було необхідних культур, які вносили для біологічної очистки. Неочищені стоки просто викидаються вже напротив багатьох років. Просто проводиться проста перекачка наших каналізаційних стоків в ставок. І все. А яка там очистка? Про що ми говоримо? Про яку очистку, вибачте мені? Про що говориться? І ми за це будемо ще повисати гроші, за те, що вони перекачують гімно в шпайківку, вибачте. Так чи що? Давайте, так, це не бюджетні кошти, так, це не бюджетні. Ну це з кишені наших мешканців. З кишені мешканців гроші беруться. Якби це вони брались на покращення води, а то вони беруться приватному підприємству, якому водоканал перечисляє ці гроші. От і все, просто-напросто. Проста схема. Рішення вже було поставлено на голосування і прийнято, відповідно. До голови обласної ради з проханням повторно розглянути питання про забруднення річки Гнило-5 каналізаційними стоками міста. Бачить, я попросив запросити вас і ще 7 осіб. Бачить, от копію звернення я передаю і попереднього свого листа вам. Дякую. І прошу вас, і прошу шановних депутатів забезпечити Василю Константиновичу підтримку в тому, щоб він в цей раз на комісію профільну в обласну раду потрапив, тому що в минулий раз він не потрапив, і це питання не змогли вирішити і розглянути на профільній комісії, яку очолює, кстати, депутат обласної ради Милошенко, який тут. Сьогодні в нашому місті деякі депутати працюють на місцевих олігархів, які покращують своє буття за рахунок коштів наших містян, мешканців міста Бердичева. Бо якщо убрати всю політику, оставити економіку, то ми розуміємо, що по самим скромним таким підрахункам в місяць КЕС отримувала з бердичевлян за свої послуги десь біля 1 800 000 гривень. Це дуже велика сума. Якщо ми помножимо цю суму на 15 років існування КЕС, то ми зрозуміємо, що надприбутки там шалені просто були. На ці кошти КЕС при бажанні могло створити умови для свого розвитку, для того, щоб не було у нас екологічних проблем в місті. Але чомусь це зроблено не було. Я не слідчий поліції, не слідчий прокуратури, я не можу судити, це незаконно чи незаконно. Але знаючи, що в цьому залі сидять дійсні патріоти міста Бердичева, що кожен з нас переживає за містян, за їх добробут, за те, щоб вони жили в місті, де хороша екологічна ситуація, чиста вода. І я чомусь впевнений,
когось з депутатів тут щось йокнуло в серці. Тому, шановний Сергій Костянтинович, згідно з нашого регламенту, я прошу поставити голосування про внесення питання КЕС порядок денний другий раз. Дякую, друге. Прозвучало, що хтось працює в новій гарні. Що рішення, яке ми приймаємо в інтересах приватної структури. Питання було ставте на голосування. Ставте на голосування. Досить коментувати. Ставте на голосування питання. Виконуйте регламент. Я також маю право. Маєте право. Ви коментуєте, ставте на голосування. Ви головуючий, виконуйте регламент. Я звертаюся. Тому я звертаюся до працівників правоохоронних органів, які присутні тут, і були висловлені думки депутатів, хай вони, в принципі, уточнять, хто на кого працює, в яких інтересах. Ви ставте на голосування. Тому справа в тому, згідно нашого регламенту. Дивіться. Потім. Шановні друзі. Коли антикорупційне законодавство запрацює, будете всіх лікувати. Все дуже добре. А так зараз значить, сказано, що я просто ви звернулися верну на те, що ми хтось працює на олігархів. А якщо ми зараз будемо уточняти це, хто з ким працює, то вам дуже буде не я з Ви хочете почути, хто з ким працює? І хто з ким рядом дачі, в Євпаторії, так? Хочете, так? Ви нормально. Ставте на голосування. Всі це знають. Доброго дня, громадян. Можна мені слово? Можна. Дякую. Нещодавно я також був присутній в роботі комісії. Комісія, власне, будемо говорити так, ознайомлювала сільських голів із роботою приватного підприємства. Жодного слова не було сказано про міські очисні споруди. Навіть коли було запропоновано міському голові завести сільських голів і показати стан будівництва міських очисних споруд, як альтернативи приватному підприємству, ця пропозиція була просто проігнорована, і посилання було на зустріч якусь там незрозуміло. А сільські голови, ми все-таки завели їх туди, на це будівництво, і показали цей стан, який в незрозумілому вигляді. Кошти виділені нашою громадою на будівництво, вони не освоєні. Про нього забули просто. І тому ми маємо такий результат, що сьогодні навколо цього питання стільки піднімається, так піднімається це питання, що воно не вирішується. Тож, міський голова, я вас попрошу, як депутат, як мешканець, і я думаю, що зі мною погодяться всі, давайте працювати в цьому напрямку. Ефективно. Я ще раз, не голосую по даній причині. Березовенко. Ми не голосуємо. Рибак. Не голосую. Шимонка. Не голосую. Веселицький. Толочко, не голосую. Левицький. Не голосую. Томпашкура. 21 за, не голосувало 15. Рішення прийнято. Переходимо до... Я не